Добрый вечер. В эфире Прайм на телеканале АТР. Это время, когда мы обсуждаем наиболее важные для страны и человечества темы и встречаемся с интересными, знающими людьми, которым, как я выражаюсь, есть что сказать. Сегодня мы поднимем тему интеграции Украины в НАТО. Вот мы знаем, что скоро будет саммит, которые, ну, как бы вот там все равно будут вопросы Украины обсуждаться. Там, к сожалению, Украина не приглашена как страна, да. Но я с удивлением узнал, что, вот честно, что наш гость сегодняшний, которого зовут Сергей Джердж, здравствуйте, Сергей. Доброго дня. Вот, он глава Координационной рады Всеукраїнського громадського об'єднання «Громадская лига Украина-НАТО». Я, честно, Сергей, я даже не представлял, что такое, в принципе, такая организация может быть. Но я за то, чтобы как можно больше и глубже тема интеграции в НАТО. Это вот, ну, как бы первоочередная вещь. Вот ты можешь что угодно тут строить внутри, но если у тебя нет безопасности, то все, да, то все остальное это не имеет смысла. То есть НАТО это наш забор, наша броня, наше все, да. И я хотел бы рассказать, чем вы занимаетесь конкретно по интеграции с НАТО. Чуть-чуть рассказать о том, кто вы нашим зрителям, потому что вот вы впервые у нас. Но тема вот такая, что просто, ну, стоит обсуждения подробного. Дуже дякую за запрошення. Я, власне, очолюю Громадську лігу Україна-НАТО. Це асоціація, фактично, яка об'єднує на сьогодні 65 юридичних осіб. І київських, і регіональних в більшій мірі, тих, які опікуються питаннями НАТО, євроатлантичної інтеграції, співпраці з НАТО. І таким чином ми самим фактом свого об'єднання хочемо показати, що це дуже важливо для громадянського суспільства. 65? 65 юридичних осіб, неурядових організацій. Неурядових організацій. Це центри і громадські організації, громадські спілки. Ну, в тому числі фонд імені Ілька Кучерєва, наприклад, є членом нашої теж ліги. Відомий фонд демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва і інші такі цікаві структури. Ми ставимо своє завдання сприяти реалізації державної програми і інформування громадськості. І є річна національна програма, в якій багато розділів, і частина з цих питань присвячені саме інформуванню суспільства. Ми працюємо як ідеологічні волонтери, тому що сьогодні всі знають в країні, хто такі волонтери, як вони допомагають армії, суспільству. А наше завдання – це саме от така волонтерська робота в плані інформування щодо НАТО. Скажите, ну, я хочу знать более подробно все это, как вы работаете. У нас время для этого есть, и что меняется. Но как-то, я не знаю, вот ставление до НАТО просто, конечно, значительно улучшилось. Вы, наверное, этим страшно довольны, потому что до Майдана, до войны, по понятным причинам, за НАТО было, по-моему, 35, что ли, процентов, там где-то так, да, сейчас больше половины точно, да? Так. Украинцев. Это уже, то есть с кем работать, есть что. Но ваша цель, чтобы какая часть украинцев точно была уверена, что нам нужно в НАТО? Вот если вы какую-то ставите, если вы работаете с общественным мнением, да, в том числе? Абсолютно так. Ну, кінцева мета – це набуття Україною членства в НАТО. Ну, незалежно від того, які будуть цифри, хотілося, щоб вони були більші і більші. Але якби, ну, 100% це не буває. Ви знаєте, от в Польщі, до прикладу, 5% населення, вони не знають взагалі, що їхня країна член НАТО. Тобто є різні показники. Але вони собі щасливо живуть і працюють на розквіт своєї держави. Тому я думаю, що важливо, звичайно, цифри високі, тому що це в якійсь мірі такий соціологічний референдум, я б так сказав. Це підштовхує владу. Це абсолютно, тому що без цього влада лінива, влада собі ставить якісь плани і поволі їх виконує, але суспільство, громадськість, коли ініціює це все, то тоді ми вимагаємо якихось більших реформ, це правда. І ви сказали правильно, що безпекові питання самі головні. І ви знаєте, так починалася об'єднана Європа, тому що НАТО було спочатку, в 1949 році. Все почалось со страху. Так, да. був страх, було бажання. І причому малі країни були ініціаторами
НАТО, створення НАТО. Малі країни Європи, невеликі, такі як Нідерланди, Люксембург, Бельгія. Вони більше всього якби ініціювали ці процеси, тому що вони розуміли, що в разі якогось конфлікту в Європі, в разі якоїсь нової війни, в них не буде захисту. Тому Но просто важливо... опыт Второй мировой войны им показал, что бывает, когда вот одну страну сдают, потом другую сдают, потом третью сдают, и каждый наедине, то есть по одному съедает. Так. І причому нейтралітет не працює навіть. Бельгія була нейтральна і перед Першою світовою війною, і перед Другою світовою війною. Ніщо. Формально їм нічого це не допомогло. А коли іноземні війська вступили в твою країну, то тоді можна скарги писати комусь або ще щось. Це не діє. Повинно бути якесь об'єднання, яке вирішило, що нове після такої страшної війни потрібно будувати нову Європу на нових принципах, з новим відношенням. І безпекові елементи – це базові. Коли вже є безпекова довіра, так як було створено НАТО в 1949 році, уже в 1953-му почались перші структури Європейського Союзу. Тобто основа безпекова дала змогу розвиватися економіці і зближуватись політично. Ну, когда ты чувствуешь рядом локоть, и когда ты чувствуешь себя в безопасности, тогда развивается все. Если ты думаешь, что тебя в любой момент могут грохнуть, наверное, это не поощряет развитие стран, союзов и так далее. Но а как давно вы этим занимаетесь? Почему вы этим занялись? Ви знаєте, я вам скажу відверто, я ж член Української республіканської партії, і ця партія з перших Я не слышал про нее даже, прошу прощения. Вони дисиденти ці, які створили цю партію. Це і брати Горині, Левко Лук'яненко. А це зі старих дисидентів радянських часів? Вони в першій програмі записали, що Україна повинна набути членства в НАТО. А який це рік був? Це був 1990 рік. 1990 рік, створення на базі Гельсінської спілки, в яку входив в української гельсінської спілки, в яку входили і кримські татари, я знаю. Так, звісно. Ні, це все наші люди. Була така ідея. Тому ми, вже розвиваючись в плані наукового підходу до цього питання, зокрема, в мене кандидатська робота присвячена інституціалізації інформаційної політики держави у сфері євроатлантичної інтеграції ще 2011 року. І таким чином ми собі ставили за мету, що для держави, для суспільства це важливо. Це було далеко ще до війни. Ніхто про війну не думав, і ми багато чули таких розповідей, що... Не надо это все. Это зачем? Портить отношения с Россией. Так. Давайте будем дружить и с теми, и с теми, и с теми, и вот додружились. Ніхто на нас не нападе, не падет, у нас нет врагов. Немає врагів. Але потрібно було думати про безпеку. Я, кстати, знаете, хочу вспомнить, Сергей, вот вы сказали, что нейтралитет не работал. Он сработал только в одном случае, со Швейцарией. Но не потому, что они были нейтральной страной, а потому, что там в каждом доме винтовка. Абсолютно з вами погоджуюсь, це так. Ну і плюс банківська система Швейцарії – це якби засіб збереження незалежності цієї країни. Но у Гитлера были планы, на самом деле, на Швейцарию. Он просто испугался. Он просто понял, что там он завязнет точно. Вот там он точно завязнет. На этих перевалах пристреленных и так далее. То есть надо быть сильным, а потом уже может быть нейтральным. Но для начала сильным, да? Починати з цього. Да, и вот вы давно этим занимаетесь, окей. И вот с того момента, как еще при прошлом президенте в Конституцию были внесены вот эти пункты про Европейскую ассоциацию и вхождение в НАТО. Что-то, кроме я не про науку сейчас спрашиваю, сущностно что-то изменилось? Вы увидели какую-то активизацию на этом пути? Или как? Или это декларациями пока остается, и все равномерно идет? Так? Це, ви знаєте, як така монета, як гривня металічна, вона має завжди дві сторони. Є позитивні речі, і ми можемо про них говорити. Дійсно, таке законодавче закріплення в Конституції, воно знімає для державних службовців
будь-які дискусії. Так. Тому що ми всі повинні виконувати Конституцію. Перше за все державні чиновники. Тому там не може бути, хочемо ми в НАТО чи не хочемо. Це важливо. Потрібно все зробити, щоб виконати ці плани, реалізувати положення Конституції. Це для державних службовців, всіх міністерств, всіх відомств, всіх обласних державних адміністрацій закон. З іншого боку, звичайно, можна зробити було більше і потрібно робити більше. Я думаю, що якщо коротко це сформулювати, я бачу цю ситуацію так, що нам потрібно досягти всіх критеріїв, стандартів, які необхідні для членства в НАТО, щоб ми досягли цієї взаємосумісності. Таким чином ми себе посилимо, а потім чекати, можливо, білого лебедя, який буде слушний геополітичний момент, коли країни НАТО приймуть політичне рішення. Тобто ми повинні пройти свій путь. Так. В любом случае. То есть за нас его ни Литва, ни Польша, ни Америка не пройдет. Но вот у нас стол, за которым мы сидим, да? Вот если брать это за весь путь в НАТО Украины, какую часть этого пути мы прошли? Ви знаєте, можете показати? Я б з радістю показав. Я скажу так, що це, на жаль, не в двомірній системі. І там воно може більше вимірів в цьому. То есть в каком-то смысле большую часть, в каком-то меньше? Я думаю, що політичне рішення щодо членства України в НАТО можна прийняти завтра. Угу. Країни-члени НАТО зберуться, представники їхні, і можуть прийняти політичне рішення. І в принципе, да. И вот говорят, там не возьмут, потому. Будет политическая воля, возьмут, на самом деле. Навіть ті умови, які ставили нам, там, що, скажімо, немає... В свій час не було не було суспільної такої підтримки, як зараз. Так? Зараз вона є. Але я кажу, вступала в НАТО Федеративна Республіка Німеччина. Там, якби провели референдум в той час, я думаю, вони б не набрали половину, 100%, тому що живі ще були ці солдати і офіцери Вермахта, які воювали з цими французами, британцями, американцями і з усіма іншими. Тому, але лідери Німеччини, вони розуміли, що нам потрібно будувати нову Німеччину в новій Європі. То есть это вопрос не популистский, это вопрос, который нельзя решать на референдумі. Я абсолютно... Ми не зможемо з усіх громадян України зробити фахівців з питань безпеки. Ви знаєте... А захищати треба всіх. А захищати треба всіх, навіть ті, хто не хочуть, щоб їх захищали, чи не думають про це так глибоко. Зокрема, Україна набула членства в СОТ, Світовій організації торгівлі. Ми ж не проводили референдум, а якби його провели, ми ж громадяни, тотально, ми не є фахівцями з макроекономіки, але ми віримо тим людям, які все знають. Но для этого существует представительная демократия. Иначе бы не надо было ни парламента, ни ничего. Мінекономіки, Міністерство фінансів, вони нам говорили, що СОТ це потрібно, це будуть позитиви. Є виклики, але в цілому ми віримо, це сталося, це дійсно так. Тому по питаннях безпеки я б довіряв українським генералам, армії, військовим, РНБО, Службі безпеки Украины. Слушайте, Сергей, уже этот вопрос решен, на самом деле. Это конституционный вопрос, о чем вы верно заметили. И все вот эти дискуссии, они либо это какая-то русская агентура, либо идиот, которому не надо работать в правительстве вообще нигде. Потому что на конституционное решение можно изменить только 2/3 голосов. А це своєрідний референдум, тому що парламент обраний народом України. Понятно, да. І більшість цього парламенту, отже, представники Давайте чесно скажу, що скасувати це неможливо. Просто це нереально. Я думаю, що практично це нереально. Так. Дуже важливо вже рухатись далі. Нам потрібно рухатись далі. И вот при Порошенке, сейчас при Зеленском, риторика, в принципе, одна и та же. То есть никто не говорит, что мы замедлим курс НАТО, никто, наоборот даже, почему нас не позвали на саммит, мы хотим, у нас тут Россия, это угроза всему блоку НАТО. И, кстати, вот нынешнее положение Беларуси, это, мне кажется, еще должно больше отрезвить европейских политиков, потому что это вот просто уже русские подходят, уже к Польше, там уже близко, все уже совсем близко. И Дания, и Германия близко, и Скандинавия близко. А насколько Запад это осознает вообще, эту угрозу? Я думаю, ви знаєте, не до кінця. Вони живуть в такій, є такий збитий вираз в теплій ванні, якби не відчувають цієї небезпеки. Але я б доносив їм одну важливу інформацію, один важливий меседж. Якщо Україна буде
колонізована Росією в військовий спосіб, політичний, економічний, Ну, как Беларусь. Вот, например. як Білорусь, Росія буде використовувати весь потенціал України проти Заходу. А потрібно, щоб було навпаки. Україна повинна бути складова частина Європи. Так само, як зараз використовується Крим проти України, я Кстати, так сказав. дуже доречний приклад. Да. Територія, промисловість, інфраструктура. Люди, зрештою, призивають молодих людей, які не хочуть, може, служити в цій російській армії. Тим більше їм обіцяли, що в Україні ж не було призову, бо була контрактна армія на той період, коли всі думали, можливо, що так і залишиться. Їх забирають в російську армію. Вони, можливо, не хочуть там служити. Але десь служать там, може, навіть не на Донбасі, в Сибіру, там, хай Може, і в Сирії. будь-де. Може, і в Сирії. Але вони таким чином заміщають людський потенціал, який вивільняється, там, скажімо, для війни на Донбасі. Тому це от, власне, так діє Росія. Тим більше вона, Кремль, майстер використовувати одні народи проти інших. Вони сюди, на Донбас, присилають чеченців, бурятів. І мені здається, що їм зовсім не жаль цих людей. Якщо ці російські солдати такого етнічного походження будуть вбивати українців, все добре для Кремля. Але якщо їх повбивають, наприклад, чеченців на території України, які воюють за Росію, то Кремлю це теж непогано. Я вам страшную тайну открою. Им все равно, даже если русских поубивают. Да. Ну, вообще все равно. Совсем все равно. Да. Это другая мораль. Так. Совсем. А вот насколько... Давайте по стандартам НАТО пройдемся. Вот какие ключевые стандарты НАТО, которые мы должны выполнить? Это самое главное. Я думаю, що є, ви знаєте, якщо говорити чисто в військовому перерізі, це питання взаємосумісності. А це полягає, перш за все, англійська мова. Ми можемо До розширювати. какого уровня командиров должны знать английский? Чим вище звання, тим краще потрібно знати мову. Для солдата це одні вимоги, для генерала це можливість вільного спілкування з колегами. То есть генерал... І 100% владения саме професіональними англійською мовою. Так, офіцери старші, саме так. Друге, це карти. Ми повинні читати, у нас повинні бути однакові там позначки на картах, щоб наші офіцери в багатонаціональних штабах читали їхні карти, вони читали, ну так би мовити, у нас були спільні тут позиції. І нарешті, третє, це система комунікації, радіостанції, шифрування, дешифрування, щоб ми, різні підрозділи, могли між собою взаємодіяти. Якщо це працює, то система взаємодії може бути вже. А все решта, воно розвивається, звичайно. Там потрібні бронежилети певного захисту, бензин певної якості. Но це можна улучшать там і так далі. І 1300 різних стандартів, не всі країни. 1300. Це як технологічні регламенти. Але не всі країни-члени НАТО володіють всіма цими стандартами, насправді. От, ви знаєте, більша вимога до певних підрозділів, які визначені, що вони можуть бути у взаємосумісності з іншими. Я навожу завжди приклад Польщі. Там є підрозділи, які визначені, що вони можуть працювати за межами Польщі, воювати, там бути в місіях різних за межами Польщі, до них вимоги абсолютні в цьому плані. А є підрозділи типу територіальної оборони, які ніколи не повинні залишати територію Польщі, охороняти мости, там якісь об'єкти інфраструктури. Там вимоги менші. Тому що і до України тут теж різні можуть бути. Сергей, вы можете привести пример какого-то подразделения украинского, которое полностью соответствует критериям НАТО? Вот о чем вы говорите. Дивіться, ті військові кораблі наші, які беруть участь у навчаннях спільних, які брали участь у місії Європейського Союзу в Аденській затоці, боролися з піратами, там теж ми були. Вони всі виконують ці регламенти і ці критерії, тому що важливо взаємосумісність з штабами операції, це в Італії частіше, взаємосумісність між іншими кораблями, щоб була там взаємодопомога і так далі. Вони ці критерії всі виконують і знають. Ну, а сухопутні війська? Или спеціальних операцій сил? Те ж саме є підрозділи, які ми застосовуємо, наприклад. Тут ж всі миротворчі місії, які є, чи під
керівництвом Організації Об'єднаних Націй, під керівництвом ОБСЄ, Європейського Союзу, вони всі використовують стандарти НАТО. Тому якщо є наш підрозділ в Конго, і вертолітний загін там, вони повинні ці все знати Слухайте, речі. а якщо відбувається тут навчання? Ось, ну, нещодавно ж були тут, по-моєму, Англія, ну, я просто не помню состав, да? Как там осуществляется, там же есть единый штаб научения, Так. да? И это все идет по на натовских, там, не знаю, там, этих волнах, на натовскими терминологии команды отдаются, да? Вот эти международные учения, они по-английски проходят, они на стандартах НАТО? Так. Ми використовуємо для цього стандарти НАТО. Там ми маємо, звичайно, на своїй території можливість там залучати перекладачів, які там, можливо, допомагають офіцерам, які ще не всі ознайомлені. Але частина офіцерів, які постійно в штабі, це обов'язкова вимога. Ми ж їх готуємо. Я сам в свій час навчався в Національній академії оборони Угорщині, на мовних курсах в Будапешті, це Military English вивчав, але є офіцери, які там набагато більше вчили цю мову в Генштабі, є ці люди, вони задіяні. Вот если бы ситуация развивалась иначе, чем этим апрелем, когда русские привели в боеготовности, ну, весь мир это видел, вот, и вот если бы пришлось, грубо говоря, воевать. Вот пошли бы они... И это, кстати, не исключенный вариант в любой момент. Да? Как бы наш штаб взаимодействовал с натовскими штабами? Там же речь бы пошла как минимум о переброске оружия, там, и так далее, и так далее. Есть взаимодействие сейчас у нашего генерального штаба с штаб-квартирой НАТО, или как это называется, объединенное командование НАТО в Европе, да? Так. Ну, тут я наприклад, можу якісь речі згадати і висловити там свою візію цього процесу. Ще важливо розуміти, що, наприклад, термін такий, як війська НАТО, він же умовний, тому що насправді кожна країна має власні. Це власні. національні війська. Тобто нет каких-то військ НАТО. Нема. Це або польські війська, або італійські, або британські. І, власне, в них є своя військова наука, свої звання, своя уніформа. Также ми ж їх розрізняємо, тому що... Но команда не должно бути общее, в случае чого. Це так. Ну, тут залежить, бачите, як, наприклад, на прикладі те, що ви запитали, можна, як працюють військові в Балтійських країнах. Естонія, Латвія, Литва. Вони не мають там своєї авіації. Там періодично заходять підрозділи авіаційні різних країн працюють. Іспанія, там, наприклад, якась ескадрилія, потім її змінює там якась інша країна. Таким чином НАТО як інституція забезпечує прикриття якоїсь флангу. Десь так це могло б працювати і в Україні, скажімо, що якийсь певний підрозділ із своїм самозабезпеченням, із забезпеченням там тиловим, це було б так би задіяно. Що стосується зброї, тут ситуація така, що країни-члени НАТО теж мають власну зброю. Є німецький автомат, є французький зовсім там інший автомат. Там до сих пор советське оружие є в некоторых в странах. Східній Європі радянські Калашникови є ще. У американців ми всі знаємо з кінофільмів, що є М-16. Там у британців свій автомат, своя гвинтівка. Інша справа, що є калібри узгоджені, тому що за багато років, НАТО ж з 49-го року, вони... Ну, кожним годом уніфікація відбувалася. Це не було зразу, так, але уніфікація відбувалася. Тобто такі речі є. Ну, що стосується і допомоги Україні, ми знаємо, що Литва нам передавала патрони якраз радянського зразка. Вони їм вже не нужны, а у нас ще много. Підходять. Тому якась ми, я думаю, знаходили подібну форму співпраці, допомоги, і нас би посилювали в такому плані. Вот опять, я не люблю, когда в общем говорят, и хорошо, что вы не ответили на этот вопрос, как мы продвинулись в НАТО, потому что это было бы упрощение, наверное, такое, да, на сколько процентов, это же невозможно понять. Да? Ну, ви знаєте, я просто мушу тут ще додати, особливо я вважаю, що не
нераціонально називати термін, через який ми вступимо в НАТО. Скорее речь идет об условиях. Була книжка такого політичного діяча, як Віктор Янукович, де він в своїй книзі писав, що Україна в 2008 році буде вже членом НАТО. А книга написана за декілька років до цього. Тобто я розумію, що, можливо, йому допомогли цю книгу написати, але таке твердження було за його прізвищем підписано. Але 2008 рік відбувся, цього не Правильно. сталося. Тобто ми словам не віримо з вами. Словам не віримо. О. А вже наскільки всього помінялось. Ви знаєте, тут вже важлива системність. У нас якось так в суспільстві, що коли все добре і ворогів немає, був такий період, що ворогів ніби не було, то нам не потрібно НАТО. Коли погано у нас, то нам уже потрібно Не, ну НАТО. так не проканает уже. А Так треба якусь мати позицію і системність роботи. Ну, системность есть Да. сейчас? Системность. Є. Я думаю, що є. Є розуміння. На якому Я рівні? На найвищому, на міністерському рівні, на урядовому? На урядовому, ну фактично ми бачимо, що є консенсус в цьому питанні, що є позиція Верховної Ради, президента, уряду, підтримка членства в НАТО, цей вектор, це все розвивається. Але так було не завжди, і я скажу навіть в чому проблема. Проблема середньої ланки. Тому що навіть коли Ющенко, як президент, декларує, що нам потрібно НАТО, Ну, і ми були туди саботажники, рухаємося, которые... є такі люди, наприклад, заступник, прізвища не буду називати, Ну, але добре. заступник голови адміністрації президента за Ющенка, він відповідав за цей вектор, він зустрічався одного разу, це конкретний випадок, з делегацією НАТО. І потім мені там один із членів делегації, з яким ми товаришуємо, він розповів, що для протоколу все було сказано добре, як ми виконуємо плани, реформуємося. А коли вже ніби якби виключені були мікрофони, наш представник, наш високий лідер сказав, що є ДКБ, де Росія керує. Ми з ДКБ співпрацюємо, ми хочемо розвивати стосунки. Ну все, сразу все стало понятно. Тоді ви хочете в НАТО, чи ви не хочете в НАТО? Ну, вроде бы этот Рубикон мы перешли, вроде бы. И вроде бы наша армия, конечно, не соответствует стандартам НАТО, но, с другой стороны, это действующая, воюющая европейская армия. То есть уже нельзя, как в 2014 году, сказать, что а где у вас тут армия, да? У нас армия есть. И она боеспособна, она обновляется, она сейчас хорошо экипирована. Но я просто знаю на примере там, бригады, куда мы ездим, и она экипирована, у них есть, может, что-то и нет, что-то не хватает, но в целом это уже совсем другой уровень. Вот говорят, что украинская армия там, типа, самая сильная в Европе сейчас, ну, не считая там русских, которых очень много там, и так далее. А вы на какое место ставите? Вот между кем и кем, на каком уровне по боеспособности? Я не говорю там про оборудование и так далее, именно практическая боеспособность. Вот. Ну, ми входимо в десятку Світових країн. Ну, Європи то точно. В світі ж є великі армії, є Китай, є Індія, де величезна армія. Да, давайте это вот уберем. Конечно, мы с ними сравниваться не можем, это огромные США, понятно, да? Но вот если брать из европейских армий, где мы находимся? Ми в десятку входимо стандартно, це навіть без розмов, а з точки зору такого ну, психологічної налаштованості на оборону, на боротьбу, на війну, то я думаю, ми серйозне місце займаємо. Якщо нам ще дати техніку, то яка є в інших країнах, ми будемо значно краще виглядати. Я впевнений. Просто в нас же маленькі затрати на оборону насправді були в той період, коли проголосили позаблоковість, а це був провальний, Ну, забросили армію, коротше. провальний випадок 2010 року. Якщо б, скажімо, ну дійсно люди, ті, хто це зробив, вірили в позаблоковість тоді, давайте розвивайте власну армію, посилюйте технічно, якісь розробки. Вам не казалось, что они просто сдавали Украину, и то, что много среди военных оказались просто агентами русскими, да? Что это просто они готовили вот войну и оккупацию Украины. Вони скорочували армію, закривали аеродроми, там різні такі другорядні, там в Прилуках, ще десь все це закривалось. І продавалась техніка.
яка б могла працювати. Підрозділи цілі, частини Нет, закривалися. армию просто разрушали. Все. Так. Чтобы и не было. Так. І таким чином це робилось для того, щоб Росія могла голими руками захопити Україну. Как вы думаете, вот на каком уровне сейчас находится... Нет, я даже не так спрошу. Вот какие у нас рода войск более развиты, да, а какие менее развиты? У меня есть предположение на эту тему, но я хотел бы услышать экспертное мнение. Ну, ви знаєте, от був День сухопутних військ. Це найбільша група військових, яка є. І вона важлива. І там є, скажімо, артилерія дуже у нас потужна. Є наукові військові училища, які саме на це були спрямовані. І техніка збереглася, є досвід. І тут ми навіть себе проявляли на російсько-українській війні краще, ніж росіяни. Це визнавали самі російські генерали в своїх звітах. Вони оцінювали нашу артилерію як небезпечну дуже для російської сторони. Є інші рода і види військ, які просто технічно не забезпечені. Якщо ми говоримо про військово-морські сили, повинен бути Но там это корабли, плавресурс, конечно. Да. так, повинні бути кораблі. Якщо ми говоримо про авіацію, треба нові типи літаків. Або їх кількість там достатня. А кількість недостатня зараз. І кількість недостатня, і якість. Ми їх удосконалюємо, наскільки я знаю, відновлюємо, але потрібно... Но давайте так, вот по практической части. Вот, и не дай бог, если большая широкомасштабная война, что мы первым делом должны просить у Запада? Какого оружия? Я думаю, що ми могли б звернутися із дуже таким глибоким проханням, щоб вони прикрили нам небо. ПВО. ПВО І авіація. І авіація. І авіація – це, скажімо, якщо б вони на це погодились, навіть вони б базувались там за межами України, тому що там пролітати Україну, як Балтію, пролітати Україну там на великій швидкості це не так довго. От, ну, є наші аеродроми. Тобто це все можна було б організувати при бажанні, там, скажімо, партнерів тих же американців. Ну, то есть с точки зрения, вот, и я так и думал, что наиболее серьезные наши потребности – это воздух, да? Да. Это противоракетная оборона, это ПВО и авиация, собственно. И почему еще это важно? Мы же видим, как русские воюют. Вот когда война идет на плоскости, они, ну, у них ничего не получается, ну, гораздо меньше получается. Это чеченская война, они же воюют. Да. Все эти войны – это вторая чеченская война. Когда они поняли, что на земле они воевать не могут, и забомбили собственные города, ну, как бы, которые они считали своими, свои, как они считали, территории. А потом пошло-поехало. Потом они Грузию также бомбили, потом они бомбили Сирию. Здесь такая война гибридная, здесь бомбежек не было пока, но надо быть к этому готовым. Если они будут воевать, они будут выбирать объекты. Да, собственно, там вот этот вот внук этого Примакова, который сейчас возглавляет Рособоронэкспорт, что ли, он говорит прямо, мы будем выбирать объекты на территории Украины. Не факт, что в приграничных районах, это Киев, он намекнул, другие, ну, базы, склады, наверное, там и так далее, на котором нанесен будет удар с воздуха ракетами, которые в Сирии тренировали, даже с территории, по-моему, с Каспийской флотилии туда запускали. Это дальние, средние, ну, это вы лучше знаете, средние, наверное, дальности какой-то там, да? Вот. Вот это действительно самая такая серьезная угроза, да, с их стороны? Ну, по кількості літаків переважає Російська Федерація. А насколько переважає? Ну, мені здається, що мінімум в 3 рази в них більше, може навіть значно більше, якщо навіть аналізувати ті, які навколо України, які розміщені в Криму, це Західний військовий округ, в Білорусі є російська військова база, якщо така якась тотальна війна, вони можуть застосовувати територію Білорусі теж. Тому якби небезпека в цьому є. Що стосується сухопутної складової, то тут, звичайно, ми ж плануємо і розвивати територіальну оборону, де опір буде чинитись. Наші підрозділи мають досвід і вони укомплектовані досить добре. По даним
таким Міноборони біля 300 тисяч громадян України пройшли АТО. Вони мають хоч якийсь більший, менший досвід війни, тобто вони готові до такого супротиву. От згідно з соцопитуваннями у Литві, до речі, десь 55 чи 60, може помилятися, але більше, ніж половина литовців, причому і жінок, враховуючи жінок і чоловіків, готові зі зброєю в руках у разі небезпеки, у разі нападу. Звісно, не з боку Латвії, готові захищати свою країну зі зброєю в руках. А в нас є такі дані? Я думаю, дані є, я цифри не можу сказати, але я думаю, що достатня кількість, у нас гендерна рівність, я думаю, що значна кількість чоловіків і жінок теж може і буде захищати нашу країну. Була в нас раніше точка така зору інша щодо співпраці з НАТО на гендерну політику. В нас зараз у нас більше жінок в армії, ніж у французькій армії, наприклад. Уже, да? Так, на сьогодні вже Ого, так. это я не знал, интересно. Так. Это, кстати, заметно, это видно в частях, это видно просто везде. Хочу вернуться вот к той идее, которую вы сказали, что действительно главное в этой ситуации для Украины именно небо. Это вот такое не то, что слабое, но уязвимое место, да? То патрулирование, о котором вы говорите, оно может быть и не в рамках, например, членства, а в рамках договора Украины и НАТО, что НАТО это не будет подпадать под 5-й пункт, например, да, когда вот это главный пункт натовский. Вот. Но это реально до вступления в НАТО, вот такую сделать зонтик над Україною? Наприклад, ми минулого року отримали програму розширених можливостей. В чому вона? От саме інтересне. Один з елементів, який вона нам дає, ми можемо впливати на легенду навчань. Раніше це ж співпраця, але ми можемо формувати легенду навчань, і один з варіантів спільних навчань – це буде варіант, коли Україна потрапляє в небезпеку, і як відреагує все НАТО на такий виклик, тому що Україна стратегічний партнер НАТО, і ми не маємо там можливість розраховувати на 5-ту статтю Вашингтонського договору. Впрямую не можемо. Впрямую. Да. Але одне з навчань – це як відреагують НАТО і всі країни на ту чи іншу загрозу для України. Тобто це НАТО буде пропрацьовувати на певних навчаннях, тобто готуються ці плани. Якісь країни можуть надати зброю, якісь країни можуть політичну підтримку. Як Германія сказала, зброю не дамо. Хтось може фінансово, хтось якийсь гуманітарного плану допомогу надасть. От вони ці плани розробляють. Тому для нас це вже такий крок по співпраці. Інший напрямок, який я вважаю для нас дуже важливо зараз розвивати, це паралельно з розвитком співпраці з НАТО, це можливість отримати від Сполучених Штатів головного союзника США поза НАТО. Вот. Есть несколько стран в мире, я боюсь перепутать, вы их знаете наверняка, которые не являются членом НАТО, на самом деле имеют такую защиту, ничуть не меньше, чем этот 5-й пункт, потому что, как этот договор называется, США обязуется что? В отношении спрощена форма надання військової допомоги. Тому що, скажімо, ці речі розглядаються в Конгресі певним комітетом. Да, це время нужно да. А таким чином це вирішується на рівні Міноборони, якщо вони мають надлишки або просто взагалі ситуація вимагає цього, вони можуть із своїх резервів виділити це. Це не потрібно обговорювати. Автоматично, да? Зарані обговорені условия. Так. І процес не чекає війну, а вже навіть в мирний період йде ось така співпраця. Да тут даже, знаете, Сергей, даже важнее показывать это в мирный период, чтобы они знали, с чем они столкнутся. Ведь часть войны – это и демонстрация силы, единства, координации действий, потому что, стрёмно лезть. До того. Да, до того. Потому что после того уже как уже пойдет, да? Вот. Но в НАТО есть разные страны.
Есть страны, которые, как Германия, говорят, мы не дадим вам оружие. Но теперь они прикрываются еще там, типа, мы вот были Третьим рейхом когда-то, у нас чувство вины там перед человечеством, там мы никуда не лезем, типа такого. И на самом деле, я думаю, это больше страх перед Россией и их взаимоотношениями. Есть там совсем разные страны, да? Вот. Все-таки единая позиция НАТО, она формируется в основном Соединенными Штатами до сих пор? Или нет? Ви знаєте, ну ми хотіли, щоб так було. Якщо б воно дійсно було, тому що це теж іноді ми чуємо закиди такі з боку Росії, що в НАТО це там один американський чобіт, і вони там все вирішують, як скажуть. Так, ну якби так було, ми б вже давно були членами НАТО, тому що США визначились своєю позицією, вони абсолютно підтримують наше членство, вони закликають інші країни нас підтримати. У 2008 році, коли в Бухаресті був саміт, і ми сподівалися там отримати ПДЧ, нам його не дали. Перед цим самітом до Києва приїжджав Буш, молодший, який зустрічався з нашим президентом і висловлювався за те, що Україні потрібно надати ПДЧ. З Києва він полетів в Бухарест. А на саміті все-таки інші країни європейські, хтось прислухався до позиції США, хтось ні. Консенсусу не було. А США это какая часть НАТО? Ну, военные силы. В фінансовому вони платять десь біля 25%, якщо говорити про бюджет НАТО. Да. Ви знаєте, я просто ще хочу сказати, наголосити на цьому, що НАТО як інституція – це дуже маленька Ну організація. да, я же не про это же не имею в виду армию США. Я вопрос задал не про финансирование Да. институции и штабов. Але якщо ви мали на увазі військовий потенціал, да. це половина Половина, НАТО. да? Половина НАТО – це всі європейські країни, і половина НАТО – це Сполучені Штати окремо. Тому дуже важлива ця трансатлантична єдність. І коли є така дискусія, що, можливо, там США можуть без Європи, чи Європа може без Ну, США. як при Трампі було. Насправді це, значить, всі розуміють, що це ми стаємо в 2 рази слабші. Європа без США в 2 рази слабше, і так само США без Європи. Помните, даже когда Трамп начал вот эту свою политику по отношению к Европе, мы выйдем из НАТО или давайте идти, ну такую, вот, даже настолько европейцы припугались, что начали говорить о каком-то европейском военном союзе. Ну, как бы дальше этого разговоров не пошло, потому что вроде как НАТО возвращается. И вот этот саммит НАТО должен дать нам понять, вообще НАТО вернулось в свое прежнее состояние или нет, да? Ну так, тим більше цей саміт, який буде, він прийме дуже важливий документ, стратегію НАТО 2030. Вот расскажите об этом. И какое место Украине там, раз нас там не пригласили в качестве даже кандидата, наблюдателя? НАТО кожні 10 років міняє свою стратегію. Останній такий саміт був 10 років назад, коли приймала стратегію 2020. І вірніше, у 2010 році ще не було війни, приймали стратегію 2020. А сейчас будет 2030, что ли? А тепер буде 2030. На наступні 10 років буде нова стратегія, і там визначені основні виклики, які є для НАТО. Це агресивна Росія, це зростання Китаю, це кіберзагрози, тому що вони все більше вдосконалюються, посилюються. Це і кліматичні зміни. Цікаво, як вони впливають на безпеку. Якось же це теж впливає на безпеку, тому НАТО розглядає і ці аспекти. Значна частина питань присвячена Україні, тому що Україна потерпає від цієї війни, яка вже 7-й рік іде в Європі. І зрозуміло, що НАТО на це теж буде реагувати і виробляє свою політику. Ну, я думаю, что Путин до сих пор не оставил планов доторговаться до того, чтобы Украину не брали в НАТО. То есть поставить это условием там, и так далее. Уже обратного хода НАТО не даст в отношении Украины? Я думаю, ні. Справа в тому, що сказати, ну, ви знаєте, в кожної країни різна мотивація щодо там протирію. Тут же ж вони користуються чим? НАТО єдина в світі організація міжнародна, де рішення приймаються консенсусом. Коли всі за, рішення є. Коли хтось проти, рішення немає. Вони можуть там до безконечності обговорювати, ми не знаємо, це закрита історія. Але виходить назовні тільки те,
в чому є консенсус. Так єдине рішення. Так, тому навіть і ті слова, які говорить генеральний секретар НАТО, це позиція узгоджена. Навіть те, як він називає Росію там агресор, чи ворог, там, чи опонент, противник, це все позиція узгоджена. Але цим дехто користує, на відміну від, скажімо, Євросоюзу, Європарламент приймає рішення просто більшості голосів. Є ті, хто проти, хтось утримався. Але якщо є більшість, є рішення Євросоюзу якесь... Кстати, вы же в Венгрии учитесь, вы сказали, да? Я був, так. Да, я просто люблю эту страну, действительно красивая страна и прекрасная, да, но политически она находится под серьезным влиянием России, на мой взгляд. И они уже, даже Евросоюз начал делать заявления, как я понимаю, от имени всех членов Евросоюза, кроме одного. То есть они вето там какие-то накладывают и так далее, и так далее. А есть такие как бы твердые противники Украины в НАТО? Или это все вопрос все-таки переговоров, и это можно будет как-то... Це питання перемовин, і це питання компромісів. І тут, звичайно, найбільш потужна дипломатія в Сполучених Штатах Америки. Я вважаю, що з приходом нового президента багато європейських країн, вони захочуть по-новому встановити зв'язки. Щось з Трампом виходило, щось не виходило. Тут новий президент, можна по-новому все подати. І в даному випадку в Трампа є теж можливість, скажімо, питання України втиснути в то... В Байдена. Я сказав, так, в Байдена є можливість питання України в свій порядок денний втиснути з тим, щоб вони, скажімо, там про щось домовлялися з Німеччиною, але одна з умов могла б бути. Це, може, мені так хочеться, може, мені так би хотілося. Одна з умов була б, щоб Німеччина більш активно підтримала Україну, зокрема, і в питаннях набуття членства. Ну, там з Німеччиною теж все складно, бо там вибори осені. І там незрозуміла ситуація до кінця. И я думаю, что сейчас весь мир тоже так стоит немножко на паузе перед этими саммитами, перед встречей Путіна з Байденом. До речі, як на вашу думку, щось зміниться після цієї зустрічі? Чи вони просто изложат друг другу позиції свої і розійдуть? Тут, ви знаєте, я думаю, що як би не закінчилася зустріч, в перший же день прес-служби обох президентів дадуть це, значить, якісь діаметральні трактовки. Це вже привично стало. Що це успіх, чи це там провал, можуть трактувати обидві служби, що це їхній успіх. А чи дійсно це буде так? Тут якісь віддалені ми можемо бачити результати, тому що не все, про що вони домовляться, зразу буде відомо. І, ну, мені здається, що позиція щодо України, а для нас дуже важливе питання Криму, Донбасу, незалежність наша, наше європейське майбутнє, членство в НАТО, в єС. Це для нас святі речі, насправді. Тут, здається, мені позиція США однозначна. То есть вот это некоторая истерия, связанная с тем, что Байден новых санкций там по «Северный поток-2» не подписал и освободил от санкций немецкого партнера этого проекта. Но у нас тут все пропало, Байден здав Україну і так далі. Є ж така формула, що навіть якщо ця труба буде добудована, вона не зможе бути заповнена більше, ніж 50%. Ну да, там є условия для використання теж. Да. Потім в Росії, наскільки відомо, нема ще цих достатніх газогонів, які поєднують газові поля з цією трубою. Там ще це все не добудовано. Тобто це більше страшилка така, але ну, наше завдання, щоб, звичайно, тут дуже добре, що МЗС України відстоює позицію. І, до речі, зелені в Німеччині теж проти цього північного потоку. Вони самі жорсткі критики цього всього. А в них є зростання рейтингу, вони можуть навіть, якщо не перемогти, то мати значний вплив у майбутньому уряді Німеччини. Ну, мы, наверное, с этого начали, с ощущения Западом угрозы России, да? Вот что, на ваш взгляд, должно произойти, чтобы каждый европейский лидер сказал: да, Путин убийца, да, Путин это страшно, да, Россия это страшно, мы должны вот прям друг за друга вцепиться и так далее, а не вот это, да, давайте сотрудничать, давайте там ничего страшного, ничего не будет, это проблема Украины, и вот все вот это такое. Мне иногда кажется, вот уже самолеты сбивали,
уже самолет сажали. Я не знаю, что нужно еще там, не знаю, грязные бомбы в Берлине, что еще нужно? Русский десант в Нормандии, что? Вот сколько еще можно гадать, кто главный враг как бы цивилизации сейчас? Це виклик, звичайно. І тут, ну, можливо, час працює на те, щоб ці країни, європейські країни, зрозуміли загрозу, небезпеку Росії сьогодні. Тому що країна милитаризуется, веде війну. Причем демонстративно. Они лезут в разные страны. Они ничего не скрывают. У России нет границ. Если надо, мы вас всех там перегрызем. Что еще надо сказать? Ну так, в Лондоні там отравили Скрипалів, в Чехії взривали там міни, в Болгарії отравили людей, в Сирії вся ця хвиля з біженцями, яка накрила... Хто організував? Причина. Ну, ось так. Але все-таки риторика міняється. Мені здається, що міняється відношення до Росії. Раніше вони ж, наприклад, перед війною там німці будували танковий полігон, французи їм будували Містраль. І коли почалась війна, ще йшло розмова про те, там, продавати ті Містралі, чи не продавати, не добудовувати. Зараз уже взагалі ці питання відпали, тобто будь-яка там така навіть продукція двійного значення. Они поставляются. То есть какие-то, по-моему, тракторные двигатели запрещены, но такие, так, что можна на танк поставить. Так, да? вони хотіли купити в Норвегії завод дизелів, двигунів морських. Їм норвежці відмовили, хоча, може б, в мирний час, без війни вони могли б це зробити. Тобто дуже велика увага. Тобто все-таки спецслужби цих країн, я думаю, мають об'єктивну інформацію і аналітичні Ну, дай бог, центри. чтобы политики еще прислушивались к этим спецслужбам, да. А еще я не понимаю вот этого, может, вы объясните. Вот это постоянный разговор о том, что главная угроза миру – это Китай. Ну, я понимаю, огромная экономика, я понимаю тоталитарный режим, и там геноцид уйгурского народа, и ну, там негатива очень много, закрытые сети, там, социальные, ну, короче, да, много всего. Но по факту за пределами своей международно признанной территории Китай войн не ведет. И не ведет их очень давно. По-моему, последняя война была, это, наверное, с Вьетнамом. Это 79-й, наверное, год, вот так. И с того момента, какие бы там ни были режимы, говорят, сейчас жестче, там, чем 10 лет назад и так далее, но по факту вооруженного вмешательства нет. И тут Россия. Здесь воюет Центральноафриканская республика, там, Ливию они влезли, Сирию там и так далее, Украина, Грузия. То есть реально, вот если бы Китай так себя вел, ну, тогда можно было сравнивать. А в чем видится угроза именно военная Китая, если они даже не пробуют Тайвань вернуть? Ну, перш за все, інша тактика. Ви знаєте, інша філософія. Фактично так склалось, що Китай має територіальні претензії до всіх країн, які його оточують. Вони отримали від Таджикистану, там, здається, одну із сторін Паміра. Им Путин отдал, между прочим, часть островов на Даманський, да. там, і Великий Уссурійський острів. Але Китай ще претендує на 160 тисяч кілометрів квадратних російської території. Ну, это же неофициально. Неофіційно. Да. На 42 тисячі квадратних кілометрів Казахстану. Є боротьба за острови там з Філіппінами, причому там є такі острови, які висотою до 2 метрів. Тобто фактично великий штурм, їх не видно, накриваються вони водою. Але ну, там, можливо, є залежі якісь нафти, газу, це такі гіпотези. Потенціально, це все-таки потенціально загрозливо, да? Вони, наприклад, значить, у них є така тема один шлях, один пояс, шовковий шлях. Значить, є зараз в Китаї тема північний шовковий шлях. Це, значить, через Льодовитий океан, через Північне море
в Європу. Там ніколи шовк не возили тим маршрутом. Але це називається Північний шовковий шлях. Китай хоче, значить, будувати аеропорт в Гренландії, але Данія заборонила, відмовила їм в цьому. Потім в Норвегії у них там спостережний пункт. Вони зараз розробляють ці льодоколи. У них буде більший флот, ніж в Росії. І теж підводні лодки. Полярний флот іменно більший? Полярний. Для китайців, да. У них є вже декілька полярних льодоколів, є криголамів українською. І вони розробляють теж підводну лодку, які могли б спливати через Крим. Тобто вони фактично залізають уже в территориальное и в ментальное понимание, потому что русские считают, что Северный полюс их. Там, вот вся эта территория. Є арктичні країни, їх всього там... Да, но наглее всего ведет себя Россия. Они действительно там, везде... Є війська російські, фактично жодна країна не має за полярним колом постійно діючих підрозділів. Там хтось приїжджає, від'їжджає, але росіяни мають. Це раз. А Китай називає себе країною біля чи майже арктичною. І ще державний секретар, по-перше, від кордону Китаю до Північного полюса така сама відстань, як від України до Північного полюса. Ми теж майже полярна там країна. Але тут справа в тому, що жартував державний секретар США Майк Помпео попередній, що він знає, що є арктичні країни і не арктичні країни, а майже арктична країна, він не знає, що це таке. Всі остальні, мабуть. Але в цей клуб полярних країн Китай входить, і входять ще країни, ті, які висловили бажання бути там, є такі, які не мають дотику до цієї території. Сергій, нас підходить к концу. Але Україні потрібно було б теж вступити в каким-то цей образом, да? Ну, сейчас нам пока не до этого, наверное. Но все-таки вы подтверждаете, что военная угроза от Китая есть, и то, что рассматривают как угрозу не меньшую, чем Россия, это правильно. Тому що це режим. Хто керує? Демократична країна. Непредсказуемость, короче говоря. Так, це якби діалог внутрішній. А коли комуністичний режим, а що таке комуністичний режим? Ми знаємо, в Радянському Союзі мы помним еще с вами коммунистический режим, к сожалению. Тому через це. И последний вопрос, очень простой. Когда или при каких условиях Украина станет полноценным членом НАТО? Я думаю, що ми до цього дозріли, ми це заслужили. 30 років співпраці України з НАТО. Ще в 90-му році приїжджав в Україну Манфред Вьорнер, перший президент України. Кравчук відвідав штаб-квартиру НАТО. Ну, зараз все по-другому. Все по-другому. І я думаю, що якби нема причин нам відмовити. Ми апелюємо до Північно-Атлантичного договору, де зазначено, що кожна європейська країна, яка виконує вимоги цього статуту, робить свій внесок в загальноєвропейську безпеку, має право і може бути членом НАТО. Ну, а скорость это уже такое, да? Это зависит от внешней обстановки, от поведения России тоже зависит, наверное, от возможности американцев разговаривать с западными партнерами и так далее. Спасибо. Тема безграничная и совершенно безмежная, да? Но это вопрос выживания, вы абсолютно правы. Да. Желаю вам успехов в вашей работе, потому что это, на самом деле без этого не будет ничего. Ни возвращения Крыма, ни Донбасса, ничего. Спасибо, что смотрите АТР, спасибо, что помогаете нам донатами, особенно через Patreon. Это очень важная постоянная поддержка для нас, ну, просто других источников на данный момент. Нас практически нет, и мы живем, работаем для вас и благодаря вам. Смотрите АТР, это очень полезно и правильное решение. Всего доброго, до новых встреч. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога.